Сполучені Штати готові приєднатися до програми навчання українських пілотів на винищувачах F-16. Щоправда, є умова. Це відбудеться, якщо місця у Європі будуть зайняті. За словами заступниці речника Пентагону Сабріни Сінг, підготовку українців очолюють Нідерланди та Данія. Якщо ж вільних місць там не залишиться і пілотів буде більше, аніж потужності цих країн, частину льотчиків навчатимуть Сполучені Штати. І, за словами представниці Пентагону, точної кількості українських пілотів, що прибудуть на навчання, поки немає. Детальніше ж про наші перспективи з F-16 та загалом про оперативну ситуацію в українському небі розповість Юрій Ігнат. Ми на зв'язку із речником командування повітряних сил ЗСУ. Я вас вітаю, пане Юрію. Слава Україні! Героям слава! І перш за все, розкажіть нам про оперативну ситуацію. Чи були цієї ночі повітряні вторгнення з боку російських військ? На що вони націлились? І яка є бойова готовність і розташування ворожих літаків? У нас зараз станом на цей час в повітрі є авіаційна активність. Працюють наші пілоти, безумовно, завдаючи ударів по противнику, по об'єктах різних, на різній дальності. Працює різна авіація. Противник, відповідно, теж підняв повітря чималу кількість літаків. Зараз і безпілотники, і до 10 винищувачів ворожих знаходяться, як починаючи з акваторії Чорного Азовського моря, і далі на окупованих територіях до півночі розташували свої винищувачі і теж завдають ударів, очевидно, по наших позиціях. Традиційно працює в небі Іл-22, А-50, ну, а на півночі також літаки-розвідники. За ніч дійсно були повітряні тривоги, застосовував ворог кілька ударних БПЛА типу «Шахет» і крилату ракету типу «Іскандерка». Це попередні результати. Зараз дані все ж таки уточнюються, як, власне, вдалося відбити і цю атаку ворогу. Пане Юрію, я вам дякую за таку оперативну інформацію, а далі давайте про приємне поговоримо. Наскільки уразливішими стають російські літаки з появою на озброєнні повітряних сил України американських атакуючих «Соколів»? Це друга назва F-16. От чи зможуть вони нейтралізувати Су-34 російським бомбардувальникам, які скидають важкі бомби у ПАП? І таким чином, чого вони можуть досягнути? Власне, ви сказали, наскільки уразливими стають. От хотілося б, щоб вже в теперішньому часі це було. Ну, на жаль, ще треба чекати, щоб дійсно це стають стало реальністю. Тому що розуміло, що тривають зараз відповідно заходи. Ми бачимо, як українську делегацію зустрічають в різних країнах світу і які заяви від лідерів політичних лідерів країн звучать на адресу нашої держави про готовність і надалі підтримувати Україну у всіх сферах, зокрема і підсиленням нашого повітряного флоту, нашої авіації. До речі, скоро день авіації буде всієї авіації України. Це буде 26 серпня. От хотілося б до дня авіації вже отримати бодай щось. Ну, принаймні, ми отримали підтвердження того, що Україна таки отримає F-ки та фалкони, які будуть дійсно захищати наше небо і бити ворога на землі. Не тільки на землі, а й на морі. Оте, власне, є відповідь. Відповідь, яка повинна бути почута всіма там експертами, які говорять, що це марні сподівання можуть бути і так далі. Ну, хочу сказати, що F-16 це та зброя, яка зможе змінити геть усе. Тому що якщо ми сьогодні бачимо величезну авіаційну активність на наших радарах, на наших моніторах. І це не дозволяє сьогодні нашим наземним військам ефективно проводити наступальні дії, визволяти наші території. Вони користуються підтримкою власного ППО. ППО доволі таке потужне, російське. І користуються, власне, підтримкою авіаційної. Авіація в повітрі. Це стосується і гелікоптерів, і винищувачів, і бомбардувальників, і штурмовиків. Треба небо від них очистити. Очистити можуть F-16. І з цим спектром озброєнь, який в них є, це їм, власне, під силу. І тому щодо літака, це так круто. Літаки – це одне. Ще треба, ну, щоб партнери
постачали усе те, що у нього під крилами, усе те корисне навантаження, яке може доволі швидко відправити на дно і російські кораблі, і російські склади, командні пункти, ну і відповідно літальні апарати різних типів. Ми дуже очікуємо, що дійсно нам дадуть F-16, які в гарних модифікаціях, скажімо так, які зможуть забезпечити цей результат. Можливо, пане Юрію, я не просто так обмовилася, і най воно буде пророче, принаймні на 26-те, на свято, щоб наші льотчики отримали чіткий графік, коли надійдуть F-16 і озброєння, яке саме. Але от ви напередодні казали, що 128 багатоцільових винищувачів західного виробництва для отримання переваги у повітряному просторі під час війни з Росією нам потрібно. Які задачі вони зможуть закрити бойові, зокрема, як вони можуть прикрити піхоту під час наступу? Бачите, далі частіше ми звертаємо увагу на те, що працює на фронті високоточна зброя. Допустимо, якщо штурмовики сьогодні ще використовують там некеровані ракети, так, то відповідно російська авіація вже більш має різні модифікації ракет санкерованих, які завдають ударів точно, так, якими можна керувати. Тож самі навіть вертолітники їхні на К-52 мають ракети «Віхи», які можуть летіти понад 10 кілометрів. От, власне, ставка на високоточну зброю сьогодні повинна бути, тому що ми навіть бачимо системи, реактивні системи залпового вогню. Що таке «Град», а що таке «Хаймерс»? Ну, власне, це говорить про той результат, який дозволяє забезпечувати високоточна зброя. В авіації, ну, мабуть, так само, так, потрібно робити на технології, на високоточну зброю, яка може вдарити один раз, але забезпечити той результат, який нам необхідний. Щодо літаків, яка кількість, всі хочуть почути цифри, графіки, терміни. Умовно 128 там, чи приблизно до цієї цифри, це була така, власне, кількість озвучена в візії повітряних сил, яку ще приймали в 2020 році. Це перспективна модель повітряних сил у мирний час з такою кількістю літаків, яка б забезпечила нам надійний захист повітряного простору. Мова йде про 4 бригади тактичної авіації, озброєних багатоцільовими літаками, покоління 4-2 плюси, власне такі як F-16, які були розташовані в цих бригадах, ну і розосереджені по території України по оперативних аеродромах і несли бойове чергування в системі протиповітряної оборони держави. Це, власне, та модель, яка зможе повністю виключити парк радянських літаків, які сьогодні є. У нас сьогодні основні чотири типи тактичної авіації різних модифікацій, різних типів. Це Су-27, Мі-29, Су-24М та Су-25. Власне, багатоцільовий літак, тому і називається багатоцільовим, що зможе всі ці типи фактично об'єднати в один, тобто замінити їх. І до тих понад 120 літаків, скажімо так, ще треба додавати навчально-бойові, тобто так звані спарки, так, і, ну, тренувальні літаки, такі як от L-39 сьогодні. 128 – це лише ті, які, от, власне, є бойовими, які можуть нести бойове чергування. Тому це було прийнято ще тоді, в 2020 році, але та візія, яка була тоді прийнята, яка формувалася ще задовго до 2020 року, там прописана перспективна взагалі модель наших повітряних сил, враховуючи реформування повністю і заміщення озброєння авіації, зенітних ракетних військ, радіотехнічних, безпілотної авіації, військ зв'язку і так далі, і так далі. Це все було прописано тоді, і ця візія сьогодні, на жаль, реалізовується в умовах бойових дій. Вона була розрахована на переозброєння, переоснащення повітряних сил аж до 2035 року. І там були і НАСАМСи, і Петріоти, і ті літаки багатоцільові, які сьогодні розглядаються, як Гріпін чи F-16 і так далі. Ось, власне, ми за півтора року війни вже починаємо і реалізовувати в умовах бойових дій. Ну, але іншого виходу у нас немає. Це радянське зброєння, воно не дає результату. Нам потрібно сучасне західне зброєння.
Так, тоді придивлялися до Гріпена шведського. І от, а що про цілі таки можете розказати, чи ми їх отримаємо? То, зокрема, наприклад, Чехія, вона буде переоснащувати свої повітряні сили, переходити на американських соколів. Чи можуть ці 14 Гріпенів опинитися у нас на озброєнні? Ну, поки що ми бачимо, був візит, зокрема, президента України і командувача повітряних сил генерал-лейтенанта Миколи Колещука у Швецію, де він прийняв рішення все ж таки вивчити це питання глибше, залишив спеціалістів, двох пілотів, які можуть зробити певні аналіз, певні висновки щодо може цей літак чи стати на озброєння повітряних сил, наскільки треба до нього проводити, які заходи, які навчання, скільки знадобиться українським пілотам для того, щоб опанувати цю техніку і так далі. Ну, тобто, йде зараз тестування, вивчення і цих можливостей, щоб Україна, можливо, в перспективі мала ще один літак на озброєння, і, можливо, це буде той самий Гріпен. Ну, поки Швеція заявила, що не планує передавати Україні ці винищувачі, але все ж таки сьогодні ні, можливо завтра так і так далі. Але поки що все ж таки залишається у нас основним літаком F-16, який в принципі є у світі де взяти, який сьогодні найпоширеніший літак, і є щодо нього вже рішення країн, які мають його озброєння, а також дозвіл американського уряду на передачу цих літаків Україні. Ви згадали вже про озброєння, що під крилами цих літаків, що це не менш важливо за самі літаки, і про це говорять військові аналітики. А от які обсяги нам потрібні, якщо, наприклад, ми беремо задачу закриття неба, повітряні бої, знищення ракет, аби ці поставки були безперебійними? От який розход потрібен? Ви маєте на увазі боєприпаси, так? Боєприпаси, звісно. Бачите, озброєння, яке використовують західні літаки, фактично багато в них уніфікованих, так, тобто може ракети і застосовувати, і той самий Гріпен, F-16, ну так само є там Єврофайтер, Тайфун, і які теж мають споріднене озброєння, яке дозволяє міняти застосовувати на тому чи іншому літаку. Ті ж самі ракети AST, які ми застосовуємо сьогодні на наших зенітних ракетних комплексах одноіменних AST, вони застосовуються також в авіації, як авіаційні ракети. Так само, як ракети NASAMS, AIM-120 Абрам, ми з ними збиваємо з наземних установок повітряні цілі, а їх застосовують F-16. Власне, озброєння таким чином побудоване в країнах НАТО, щоб бути взаємосумісними, щоб навіть зенітні ракети ставали авіаційними. Власне, з ракетами, які ми сьогодні хотіли бачити, так, у F-16, мабуть, таких особливих проблем не буде. Відповідно, питання лише в коштах. Кожна ракета коштує, ну, чимало, розумієте, що десь на сам десь близько півмільйона американських доларів. І крилаті ракети ще дорожчі. І регулярне, звичайно, постачання і підтримка України саме боєприпасами, а це величезна номенклатура озброєння, починаючи від ракет «Гарпун», також керовані авіабомби, такі, як ми вже застосовуємо, крилаті ракети, такі, як ми вже застосовуємо, авіаційні ракети класу повітря-повітря-повітря-поверхня. Це все нам буде потрібно. Літак без озброєння буде просто літати, а нам треба, щоб він воював, щоб він звільняв нашої території і допомагав захисникам сил оборони, які сьогодні героїчно стоять на нашому східному фронті і південному. І най буде так. Пане Юрію, я вам дякую, що знайшли час і доєдналися до нашого ефіру. Це був Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України.